Станом на сьогодні в місті Авдіївка в результаті обстрілів російських окупаційних військ сталася гуманітарна катастрофа. Люди позбавлені тепла, житла і можливості нормально продовжувати життя. І на сьогодні весь український народ намагається допомогти всім тим, хто потерпає від агресії Російської Федерації. Народний фронт долучився до акції допомоги мешканцям міста Авдіївки, надаючи теплі ковдри, бензопили, генератори, зігрівайки, які допоможуть людям пережити зимові дні і ночі. Дуже важливо розуміти, що об'єднавшись, український народ здатен подолати будь-які негаразди, які спричиняє нам окупація російських військ. Дуже важливо і для мене особисто бачити, як в складних умовах, в короткий термін, ми здатні об'єднатись і прийняти рішення, як і що треба робити від уряду, від політичних партій, закінчуючи українським народом. Це дуже важливо, об'єднавшись, чинити спротив російській окупації. Я щиро вірю, що всі наші дії, направлені на об'єднання нашої нації, допоможуть нам перемогти ворога, викинути його з української землі і разом будувати нашу країну. Слава Україні!